Забезпечення гендерної рівності в процесі бюджетоутворення – ця тема для України нова, проте дуже актуальна. Організаторка практикуму для депутатів міських рад області Олена Молошна каже, гендерне бюджетування має покращити не лише умови праці для жінок, а й їхнє життя взагалі. Ця політика працює і для тих, хто працює, і для тих, хто у нас сьогодні є в суспільстві. Ця політика гнучка. І вона проводить взаємозв'язки між працюючими і між тими, хто потребляє на сьогоднішній день послуги. Основна мета гендерної політики – зробити бюджетний процес більш індивідуалізованим, щоб точно знати, хто скільки і чого потребує. Тож мова не лише про жінок. Якщо ми не знаємо, скільки дівчат і хлопців, скільки жінок і чоловіків. А дівчата і хлопці, жінки і чоловіки дуже різні. Є ті, хто живуть в селі і в місті. Є ті, хто має добре здоров'я і не дуже. Є ті, хто потребують одного і потребують іншого. Без цього ми не можемо почати. У практикумі брали участь члени органів місцевого самоврядування з Дніпра, П'ятихаток, Новомосковська, Марганця, Покрова тощо. Пані Наталя представляє «Жовті води». Хотіла б дізнатися, як жінці реалізувати кар'єрні перспективи в політиці на рівні з чоловіками. Хотіли впровадити зміну до місцевих рад по гендерному принципу, це було обов'язково, а наразі потім її відмінили. І зараз мені цікаво, на наступні місцеві вибори, як буде розкрита ця тема, наскільки буде заявлена гендерність саме по виборам політичним. До речі, про законодавство. Україна в цій темі зробила великий крок уперед, каже модераторка заходу. Перший цьогорічний наказ Міністерства фінансів якраз був присвячений гендерному аналізу бюджетних програм. Це вже не просто робота громадських ініціатив чи міжнародних організацій. Тепер це під опікою держави. Наприклад, в інших країнах така практика існує тривалий час. В Австралії дуже давно, коли починалося гендерне бюджетування, вони провели обрахунок. І побачили, що те, що ми називаємо домашньою працею, і ніяк не рахуємо, скільки вона може коштувати, що це в цілому приблизно співмірне з національним валовим продуктом такої країни, як Австралія. Звісно, цей підхід в бюджетному процесі треба ще випробувати та вдосконалити. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.